И есть тяжелое ранение левого плеча, есть осколочного перелом плечевой кости. 40-абдомінальні травми вчора справлялись наші колеги-хірурги. Шістьох військових до Дніпра доставили з різних місць дислокації – Авдіївки, Краснопілля, Павлополю. Всі бійці – молоді люди від 20 до 35 років. П'ятеро в тяжкому стані, двоє в комі. Ігор, в якого огнестрільне множество проникаючі ранення легких, обох полостей плевральних, також ранення живота, він 94-го року. Володимир, якого оперували наші нейрохірурги, он 88-го года рождения. У него огнестрельное пулевое, проникающее черепно-мозговое ранение с входным отверстием в левой височной и выходным отверстием в затылочной области слева. Такие поранения, комментуют хирурги, потребуют долгих и сложных операций. Ну, вчера была операция, достаточно сложное кульовое поранение, наскрізне. З усього видно, що це снайпер. Куля зайшла в ліву скроневу частку, вона фрагментувалась на велику кількість маленьких шматочків, більшість яких залишилась в мозку, а найбільше фрагмент кулі вилетів в лівій потилочній часті. Попереду у всіх пацієнтів складний період реабілітації. Деяким потрібне повторне хірургічне втручання. Ольга Самойленко, Андрій Райський. Новини 9 каналу.